Сьогодні затемнені окуляри у арсеналі чи не кожного жителя планети, адже вони роблять перебування на сонці комфортнішим, доповнюють імідж та захищають очі від ультрафіолету. Ультрафіолет проникає на сітчатку, дає ожоги сітчатки. Точно так же, як у нас згорають плечики, кожа згорає від попадання ультрафіолету, у нас виходить ожог, точно так же виходить ожог на сітчатці глаза. Несколько таких ожогів чревато впоследствии розвитком катаракти. Перш ніж придбати сонцезахисні окуляри, фахівці радять відвідати окуліста. Якщо зір слабкий, варто обрати лінзи з діоптріями. Слід зважати і на рівень захисту та зручність. Очки повинні удобно сидіти, щоб вони не жали, не пережимали дужки очков, щоб не пережимали сосуди, щоб чоловік мог носити, не боліла голова у чоловіка, щоб не передавлювався носик. Мост носовой, чтобы не пережималось нигде ничего. И самое главное, чтобы очки были с защитными покрытиями, защита от ультрафиолета стопроцентная. Додатковий комфорт забезпечить поляризаційне покриття. Крізь нього сонячні зайчики будуть менш яскравими. Матеріал скелець слід обирати відповідно до потреб. Тим, хто веде активний спосіб життя, підійдуть легкі і безпечніші пластикові. Скло менше дряпається, утім може розбитися і поранити. Варто серйозно поставитися і до вибору кольору скелець. Дивитися на світ через рожеві, звичайно, веселіше. Утім, важливо не подразнювати і не втомлювати очі. В коричневих ми бачимо дуже ярко предмети, через очкову лінзу все це видно. Дуже контрастно і дуже ярко. Сірий – це нейтральний цвіт. Тобто він не мішає, не зміняє нам цвіта, не мішає восприйняттю глаза і не дуже блікує і не дуже ярко все виходить. Зелені фільтри, вони взагалі знімають якби усталість глаза. Це комфортно для водителів, для людей, які довго знаходяться в очках. Прискіпливо слід обирати і оправу. Її матеріал почасти містить шкідливі алергенні компоненти. Уникнути небезпеки можна, придбавши окуляри у оптиці. Серед брендових розробок тут популярні Polaroid, Vogue, Guess, Tommy Hilfiger, Miu Miu, Blue Girl, Missoni, Dolce & Gabbana. Ціна на них стартує від 300 і сягає більше 1000 гривень. Armani, Blue Marine та Pierre Cardin – найдорожчі. Вироби відомих торгових марок мають сертифікат якості та медичне заключення. Відрізнити справжній бренд від підробки можна за логотипом, нанесеним на склі та носових упорах, наявністю іменного футляра та паспорту виробу. На вуличних розкладках від різноманіття кольорів і форм окулярів очі розбігаються. Сучасні моделі переважно від китайського виробника. В Одесі закупляються взагалі-то. Сезон у розпалі. За добу вуличні торговці реалізують до півсотні модних аксесуарів. Ціни помірні. Стекло в нас 75 гривень, пластик іде по 100 гривень. Тому що, мабуть, тільки через те, що вони сезон. Тобто зараз мода на такі моделі саме. У мене є декілька, напевно, штуки три, чотири є, чотири. Ну, щоб вони підходили якось по стилю до різного одягу. Не боїтеся за свої очі? Боюсь за свої очі. Ну, в мене є одні дуже гарні. Такі, коли дуже сильно пече сонце, то я їх одягаю, бо знаю, що вони дійсно якісні і куплені в оптиці. Офтальмологи застерігають, дешеві сонцезахисні окуляри можуть виявитися просто кольоровим пластиком. Такі окуляри розширюють зіницю, але не затримують ультрафіолет. Зрачок розширяється. Зрачок розширився, і весь ультрафіолет проходить на сітчатку глаза. Це дуже вредно. Небезпека ховається і у фізико-геометричних властивостях лінзи, яка у неякісних окулярах спотворює предмети. Отже, окуляри мають бути другом людини, а не грати з нею у злі жарти. Ірина Гришко, Юрій Підлісевич, Віка новини.